14 червня 1994 року. На сцені Рівненського облмуздрамтеатру ансамбль «Зоря». Після чисельних гастролей в Україні та за кордоном його учасники почуваються впевнено. Виступати перед рідним глядачем особливо приємно. Художній керівник колективу уважно спостерігає за перебігом концерту та періодично виходить диригувати хором. Після виснажливих репетицій присутні не почують жодного фальшу. Разом з тим, Микола Дацик, напевне, хвилюється, адже концерт присвячений його 50-річчю. Вокально-хореографічний ансамбль «Зоря», художній керівник, заслужений діяч мистецтв України, ювіляр Микола Дацик. Кінофільми, театральні вистави або виступи художніх колективів. Ще декілька десятиліть тому вибір для розваг був не надто широким. Можливо, через те попередні покоління так цінували мистецтво. Вони відпочивали, слухаючи народні пісні, а кожен похід у будинок культури перетворювався на свято. Концертні номери відомих українських ансамблів створювали професіонали, які продумували все до дрібниць і годинами відшліфовували їх на репетиціях. Як результат – переповнені зали щасливих глядачів. Ні для кого не секрет, що українці є співочою нацією. Більшість обрядів, традицій та звичаїв віддавна супроводжувалася піснями. Вони відображають навколишній світ наших предків, а їхні мелодії – темперамент і настрій. Здавна українці у піснях любили жартувати про жінок та кумів, звеличувати свій рідний край. Тільки у періоди протистоянь з ворогом співали в інших тональностях. Людина, яка співає, то вона добре працює. Вона допомагає, в житті допомагає. Людина стає веселою, життєрадісною. А це додає емоції, додає успіхи в праці. Тому що я не розумію, наприклад, життя без творчості, без пісні. Жодна влада чи режим не побороли в українців тягу до співу. У минулому сторіччі був період, коли повсюдно у трудових колективах діяли аматорські хори та ансамблі. Співали вчителі, робітники, міліціонери, лікарі. Культовий виступ – це в драмтеатрі. Я пам'ятаю, я теж стояв в хорі в центрі, доктор Боровий Євген Максимович. Вже коли відкривалася занавість, так, і побачили доктора Борового, то навіть не треба було співати, вже оплески були. Це дуже цікава деталь. Він же був популярний дуже, дуже в нашій області. Це ж народний хірург України, як я його так називав. Хор обласної лікарні організував Микола Дацик. Це сталося у 1972 році. Він вимагав чистого виконання однаково – від санітарок, медсестер чи лікарів. На той час талановитий диригент закінчив Рівненське музичне училище. Мені нагадував, таку людину, ну, неповторну в цьому плані. Настирливість його, от бажання викристалізувати кожну ноту. Він чіплявся до кожної букви. І ми так мучилися з ним, тому що ця робота для нас була нова, так? А він вимагав, а після того ми йому дякували. У дитинстві Миколу Дацика цікавила техніка. Якось він власноруч змайстрував літака, виліз на дерево і запустив апарат. Через декілька секунд винахід майбутнього композитора вдарився у дерево і розлетівся на шматки. Доля немов підказала, що його успіх в іншому. У 1962 році молодий Микола навчається у Львівській школі кіномеханіків. Поки він не підозрює, що невинне захоплення музикою стане професією. І в Млинові був кіномеханіком, ну, звичайно. Кіномеханіком це така справа, до музики тягнуло його. І він от створив з колегами своїми Скупський, згодом був тубіст, музикант Андрухов, ще там були хлопці. Вони створили такий інструментальний ансамбль. Любов до музики тягнула його. Розумієте? І вже в музичному училищі, коли він на двох відділах займався, але бачите, переважила хорова музика його. Це таки любов до пісні української його більше переважила. Через декілька років Дацик студіює у Київському інституті культури,
а невдовзі у 38-річному віці успішно закінчить Львівську консерваторію. Хормейстер навчається і паралельно здобуває досвід. Колись Микола Володимирович сам викладатиме, стане професором. Але це трапиться через 20 років, а поки він керує різними українськими колективами. Був художнім керівником в Черкаському хорі, в Волинському хорі. Він у обласній лікарні вів хор на меланжевій фабриці у Луцьку. І в Чернігівському він був, і в Черкаському він був. Всі, хто був знайомий з Дациком, звертають увагу на його педантизм і прискіпливість у роботі. Диригент завжди вимагав точного виконання як в аматорських, так і професійних колективах. І це йому вдавалося з великим успіхом. Він дуже був вимогливий, він хотів чистого звуку, він хотів культури поведінки. Він ніколи не, щоб ми при ньому щось там десь, не дай Господь Бог, сказали погане слово. Оці були репетиції такі, знаєте, такі виснажені. От ми приходили, як після фізичної роботи додому. Повірте мені, ми настільки були втомлені, він дуже-дуже вимагав. Диригент давно виношував ідею створити власний ансамбль. У 1987 році Микола Дацик приймає запрошення Володимира Плютинського та організовує ансамбль пісні і танцю «Зоря». Ще ніколи задум не був настільки близьким до втілення. У селі Зоря Микола Володимирович отримав квартиру ось у цьому будинку і почав шукати голоси. Тоді ще ніхто не міг передбачити масштабів успіху колективу. Надавалася така досить і матеріальна підтримка, тобто пропонувалися квартири для тих, хто бажав переїхати у Зорю, пропонувалася робота. Я на той час ще, хор не був зразу ж професійним. Коли я переїхав у 77-му році, я також мені запропонували роботу художника-оформлювача. Тут була така майстерня ціла, де працювали художники. Тобто я і отримав і роботу. Цей пафосний будинок культури у селі неначе хтось запланував під успіх хору. Його спорудили наприкінці 50-х років. Тут періодично виступали різні колективи, у тому числі місцевий аматорський хор. Проте, коли на цю сцену вперше вийшли учасники новоствореної «Зорі», у залі був справжній фурор. Відтоді глядачі із сусідніх сіл поспішали на концерти своїх улюбленців та аплодували стоячи після завершення дійства. Цей хор, як кажуть, поставив «Зорю» тоді на, як кажуть, на ноги. Це, ну, дуже гарно було. Порівняно з тим колективом, це було просто дуже професійно. Він зробив такі композиції, там привітальну, композицію «Жито». Ну, це просто люди отак вставали, просто вставали перед, ну, не могли, з оплесками, ну, настільки сподобалося для всіх. Після щоденних репетицій, завдяки таланту та наполегливості керівника, «Зоря» стала одним із найуспішніших колективів країни. Микола Дацик реалізував свою мрію. Концерти на різних сценах закінчувалися тривалими аплодисментами глядачів. Учасникам особливо запам'ятався виступ у Німеччині. Підходили, дивилися, які у нас вінки красиві, які у нас красиві пошиті були вже перед цим костюми, все. Вони нас трогали, вони там, ну, вони не очікували такого співу, який би міг їх вразити. Люди вже, повірте, вони бачили все. Було чутно, як прилітає мушка. Ми співали п'яно, ось, і настільки було це приємно. І вони потім, коли встали, і овація стала аплодувати нам стоя. Це було, ну, це було прекрасно. «Зоря» активно гастролює в Україні, Росії, Чехії, Польщі, Німеччині та Австрії. Український народний спів з великим інтересом слухають повсюди. Кришталево чисте виконання приймає кожного – від звичайних глядачів до поціновувачів мистецтва. З 1992 року ансамбль працюватиме при Рівненській обласній філармонії, де потребами колективу поступово перестануть цікавитися. Складалося таке враження, що учасники стали комусь заважати, а можливо, розвиток культури був тоді не на часі. Керівник довго не міг оговтатись після так званої реорганізації «Зорі». Колектив припинив існування.
Диригент перетворився на художник, що залишився без мольберта. Декому здалося, що Микола Дацик відійшов у минуле. Проте через декілька років він знову нагадає про себе. Тепер як талановитий педагог. Микола Володимирович мав талант, який ще і добитися, крім мистецької такої висоти. Ось і прагне такого. От він сказав: Микола, як я хочу бути. Ось таких. І він і доцента отримав за свій труд, за свою працю. І згодом іваківського професора, от за що я дуже його поважаю. І в нас в колективі поважали. Миколу Дацика дуже любили студенти. Він з насолодою ділився здобутим досвідом. За 15 років роботи в університеті професор підготував чимало методичних статей, які опублікували в наукових збірниках. То збірник він випускав, то якийсь текст до пісні, то вже така, знаєте, була, яка з ним така приємна творчість була, тому що він не просто там як-небудь щось хотів, знаєте, а він такі слова підбирав, отакі, які, щоб за душу взяло, розумієте? І така сама мелодія в нього лягала на той текст, який він підбирав, розумієте? І от коли сьогодні слухаєш ту пісню, то вона дійсно бере за душу, слухаєш ту пісню. В останні роки Микола Дацик створив багато власних обробок та аранжувань народних пісень. Його поважали і як талановитого композитора. Мистецтво зробити, тим паче таку, як він робив, філігранну обробку тої чи іншої народної теми, мелодії, це мистецтво, до якого треба йти і поважати себе так, як він. То мудрість велика від народу, і до тої мудрості творчої доторкатися, то треба мати самоповагу до себе, щоб мати право коригувати вже те, що народ відкоригував своїм життям. Від кіномеханіка до хормейстра та композитора. Микола Дацик не тільки уособив приклад успішної реалізації творчої особистості. Він об'єднував глядачів навколонародної творчості, яка нині залишається у закутках наших потреб та запитів. Успішна Україна – це суспільство високоосвічених та інтелігентних людей. Вони відвідують виставки та концерти, незалежно від кількості шоу на телебаченні чи швидкості інтернету. Пригадайте, коли ви востаннє сиділи у театральній залі? Чи не тому попередні покоління почувалися щасливішими і глибше усвідомлювали себе українцями?